Привіт! Я Лис Вашингтон, а це мої друзі Кабан Сен, його сестра Євгенія та чорний дріст Сюзі. У лісі нам жилося нелегко, тому ми вирішили переселитися. Але місто недоброзичливе до диких звірів. І в мене з'явилася ідея. Прошу познайомитися з собакою, котом, кроликом і канарейкою. Хто ж нас прихистить? А вже ж Лівінгстони! Хто ж іще? І ми залишилися. Тільки це наша таємниця. Ванесо, я тебе кохаю, але я маю тебе покинути. 7, 8, 9, 10. Сховали звичайні, я йду шукати. Семе, я тебе знайшла. Як це тобі вдалося? Ми вдома! Вгадайте, що ми вам купили? Що це таке? Поняття не маю. Але ця річ дуже потворна. Мені подобається. Вона моя. Ні, вона моя. Лапи геть, дурний фальшивий котик. Не подумай в лошиний мішку. Здається, їм сподобалось. Розважайтесь, маленькі котики. Поверни мені її негайно, ти товстий бовдуре. Ні, вона моя. Ну ж, бо Семе, покажи їй. Тримайся, Вікторії. Ставлю 10 пачок корму на Сема. Годі вдавати, Семе. Ця іграшка для котів, а не для диких кабанів. Аго, я серйозно. Мені справді подобається ця іграшка. Це неможливо. Ця іграшка зроблена лише для котів. Виключно для котів. Дикі кабани люблять жолуді, а я дикий кабан, я кіт. Я кабанокіт. А це означає, що я люблю цю іграшку вдвічі більше за тебе. У мене навіть була схожа в лісі. Дякую, солоденький. Ні, мамо, ні. З тобою все гаразд, братику. Ти засмутився. Усе гаразд, сестричко. Бувало набагато гірше. Я впораюсь. Погляньте, літаючий корм. Ось. Де? Де? Ну ж, по себе. Забудь. Це ж лише іграшка для котів. Для котів і для кабану котів. Яка ж ти м'якгенька! І ти моя! Тільки моя! Мені це не подобається. Агов! Аго, Вікторія! Там зараз по телевізору йде твій улюблений... Так, дякую, Вашингтоне. Я подивлюся його, коли поверну собі свою іграшку. Ой, вибач. Семе, ти йдеш з нами гратися? Звісно, і гра називатиметься «Ця іграшка моя». Ну що, Вікторія, бачу, тобі сподобався цимен. Цей жолуд лише мій. Це вже починає діяти мені на нерви. Я не можу нормально дивитися телевізор. Ця іграшка, вона їх обох зводить з розуму. Повністю? Так, абсолютно. Ти паскудник!
жадний. Здається, Сем любить цей жолудь більше, ніж нас. Він навіть не хоче з нами гратися. Ну і хто проведе всю ніч разом зі своєю улюбленою іграшкою? Я! От лихо, який сьогодні холодний ранок. Вам пощастило, вас гріє ваше хутро. Вікторія! О, моя бідна маленька Вікторія! Ти провела всю ніч на дворі? Цього разу ти зайшов занадто далеко, Семе. Так, занадто ти далеко. Ти навіть більше з нами не граєшся. Вибач, Вікторія, я лише хотів провести всю ніч разом зі своєю улюбленою іграшкою. Це було безглуздо. Отже, ми знову друзі. Гаразд, Семе, ти переміг. Ця іграшка твоя. Яу! Але якби ти був справжнім котом, ти мав би знати, що справжні коти ніколи не здаються. Все гаразд, Вікторія? Солодких снів, кабанокоте, солодкої помсти. Семе! Агов! Де ти? Сем навіть не прийшов поїсти. Дивно, правда ж? Агов, друзі! Агов, Семе! Що ти там робиш? Я ховаюся. Я не можу вийти з кімнати. Ховаєшся? Але навіщо? І де твій костюм? Він зник. Допоможіть! Але ж ми його нещодавно бачили. І так буде зі всіма, хто стане мені на дорозі. Я поверну Семові його костюм лише за однієї умови. За якої умови? Сем має віддати мені жолудь. Назавжди. Все, що захочеш, Вікторія, тільки швидше. Ідіть за мною. Костюм захований тут. Що? Ні, його тут немає. То, може, я заховала його за телевізором? Ні, за старою шафою. Ні, ми перевернули весь будинок догори дригом і не знайшли костюм Сема. Гаразд, принаймні ми знаємо, що його немає в будинку. Це означає, що він може бути десь на іншій частині планети. Може, вип'ємо по філіжанці кави в нашій кімнаті? О, це не дуже добре. Семе, ти можеш нам пояснити, що ти там робиш? О-оу. Аго, вилазь звідти, великий котику. Що з ним таке? Здається, він чогось боїться. Навіть якщо мені доведеться повністю розібрати ліжко, щоб врятувати нашого любого Сема, я це зроблю! Гарно сказано, любий! Швидше, ходімо знайдемо коробку з інструментами. Здається, у нас великі проблеми! Зачекайте, друзі, я... Євгенія, зараз немає часу на балачки. Нам потрібно знайти костюм. Семе, щоб не трапилося, залишайся на місці. Вашингтоне міні-геплик, друзі! Нехай вас все складеться якнайкраще, а мені вже недовго залишилось. Прошу, попіклуйся про Євгенію, моя рідна маленька сестричка. Я вас ніколи не забуду, чуєте? Ніколи! Годі! Це все моя провина. Я бачила, як Вікторія заховала костюм під диван і... я забрала його. Бо Сем останнім часом думав лише про цей клятий жолудь і не хотів зі мною гратися. Мені справді дуже шкода. Що? Що ти зробила? Це все моя провина.
Я більше ніколи в житті не гратиму з цим жолудем. Семе, ми прийшли тебе врятувати. Лівінгстоне, немає іншого вибору. Мені потрібно роздягнутися. У нашому будинку лис! Допоможіть! Він захований тут. Він у мене. Ти думаєш, він досі тут? Я не знаю. Це неймовірно. Наші маленькі сміливі пухнастики прогнали цього жахливого небезпечного лиса. Семе, ти це чув? Я жахливий і небезпечний. Мої любі малюки, оскільки ви всі дуже хоробрі, у нас для вас є невеличкий сюрприз. Вуаля! Ой, ні! На сьогодні вже достатньо іграшок.